Довга дорога в Європейський Союз. Нагадую, що станом на зараз відбувається саміт Європейської ради, і усі хвилини ми дуже сподіваємося, і вирішується, чи надавати статус кандидата в члени ЄС Україні та Молдові. Звичайно, 99,9% ми вже знаємо, що такий статус нам нададуть. Сьогодні Європейський парламент рекомендував це зробити. Але звичайно, що ми очікуємо офіційного рішення, і власне про те, як ми йшли до цього статусу. Що буде потім, що дає нам сам статус і скільки ми повинні йти, власне, до того, щоб стати повноцінним членом європейської сім'ї. Про це будемо говорити з Ларисою Волошиною, журналісткою. Вона з нами на зв'язку. Пані Ларисо, вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю! Я теж, якби, не хочу наврочити, але тим не менш, ну, вирахідність доволі висока, ну, майже 100%, що ми дійсно отримаємо статус. Давайте трішки поглянемо в минуле. Насправді були різні варіанти, і ще буквально тижнів два тому ми не були настільки впевнені, тому що розроблялися варіанти, пам'ятаєте, кандидата в кандидата. Тобто деякі країни насправді пропонували трішки відтермінувати цей процес. Пані Ларисо, на вашу думку, що насправді вплинуло на те, щоб, ну, як ми віримо, надати Україні таки цей статус без всяких кандидатів в кандидатів? Я думаю, що Володимир Путін, це його історична місія зруйнувати Московську імперію і теж таки створити умови для повернення України додому в Європу. Тому що я нагадаю, що Європейський Союз, він походить, це фактично організація, яка створювалася на тлі іншої організації, економічного союзу, який називався Союз металу та вугілля. Це до нього входило сім країн, в тому числі Британія. Тобто деякі потужні економіки Європи, і вони все створювалося як економічний союз. Але згодом, після падіння Радянського Союзу, Європейський Союз, ну принаймні для нових його членів, таких як країни Балтії або Польща, він мав абсолютно інше значення. Для цих країн він утожнював собою таке, знаєте, звільнення від радянського московського іга. І от зараз Україна, яка протягом останнього, ну, майже десятиріччя не просто просить прийняти її в Європейський Союз, не просто декларує свої наміри, а саме народ України щоразу відстоює загальноєвропейські цінності на полі бою. Цей Майдан, де люди виходили на барикади з європейськими прапорами. Зараз це війна широкомасштабна з Росією, яка з самого початку була війною за цінності свободи, цінності гідності людини, цінності от цього вільного суспільства, вільного розвитку. І зараз виникла така ситуація, коли не підтримати Україну просто неможливо, тому що тепер це вже не про економіку і навіть не про модернізацію, реформи і таке інше. Тепер це про європейські цінності. А через те, що Володимир Путін, почавши таку зухвалу широкомасштабну війну проти України, він фактично абсолютно відкрито підкреслив, що, мовляв, для нього, для і не тільки для нього, але й для його партнерів, серед яких, ну, просто одіозні диктатури, такі як Аса, такі як Талібан, от все це, що для них цінностями є право сили. І фактично Європа стала перед вибором. Або вони такі Європа, і тоді це про цінності. І Євросоюз – це спільнота, яка об'єднана цінностями. Або вони будуть продовжувати торочити про те, що Україна ще не готова, недостатньо реформ проведено. Тобто, в принципі, це їх власна трансформація. Я розумію, що і зараз багато будуть говорити про те, що Туреччина в статусі кандидата вже скільки 40 років. Але Туреччина – це трошки інша історія. Тому що Туреччина не провели всіх реформ, і до Ердогана є багато питань. Одне з питань – це визнання геноциду вірмен, наскільки я пам'ятаю, було потім, ну і багато, тобто це ціннісне питання, яке би свідчило, що Туреччина змінилася. І були питання, в тому числі, пов'язані з авторитарними тенденціями в Туреччині. Тому Туреччина в статусі кандидата 40 років. Я не думаю, що нас будуть чекати той самий довгий шлях. Ба більше говорять інші експерти, говорять, що, ну, це може бути десятки років до вступу. Так, безумовно. Але Україні насправді ще буквально
кілька місяців тому, ну півроку тому, абсолютно чітко говорили, що ні, в нас в статусі кандидата є Балкани, і от коли Західні Балкани вступлять до Євросоюзу, тоді ми подумаємо про надання статусу кандидатів в Україні, Молдові, Грузії. Але ми бачимо, що український народ своєю звитягою змінив цей порядок денний. Тому я думаю, що насправді, коли Україна переможе Росію, а це станеться неодмінно, ми це знаємо, ми в це віримо, ми цього прагнемо. Питання членства України в Євросоюзі стане вигідне самому Євросоюзу, тому що це питання відбудови країни, це питання такого шаленого розвитку і росту країни. Ну давайте просто порівняємо це тими часами, коли Європа, коли світ вклався в план Маршала для Німеччини, і це призвело до такого стрімкого зросту німецької економіки. Тому я думаю, що багато країн будуть на момент перемоги України зацікавлені бачити Україну як члена Євросоюзу через те, що це буде питання їх інвестицій і їх участі в цьому розвитку української економіки. Пані Ларисо, до речі, ви згадали Балкани. Сьогодні на саміт прибув глава уряду албанського Еді Рама, і він жорстко розкритикував держави Європейського Союзу за неспроможність вирішити проблему з болгарським вето на початок переговорів про вступ з Північною Македонією. Крім того, він, скажімо так, звернувся до українців і сказав, що насправді дати статус кандидата – це гарна річ, але я сподіваюся, що український народ не матиме ілюзій щодо цього, тому що Північна Македонія була кандидатом на вступ 17 років, Албанія – 8. Ви згадали Туреччину, яка кандидат з 1999 року. Я теж дуже сподіваюся, насправді, що Україна не буде, власне, стільки років чекати, тим паче, що за станом на зараз ми для Європи і так робимо достатньо багато. От давайте поговоримо те, що має робити влада. Оскільки цей статус насправді пришвидшив не тільки Путін, а цей статус нам подарований на плечах нашого війська, наших славних Збройних сил України, ми це прекрасно розуміємо. Чи розуміє це влада? І чи розуміє влада відповідальність перед народом і перед армією за виконання всіх тих критеріїв, які висунув Європейський Союз до України? Я думаю, що нам не буде просто. Я маю на увазі нас, суспільство. Тому що ми бачимо, наприклад, ситуація з, ну, до речі, затвердженням вже нарешті результатів конкурсу на обрання голови САП, ну, вона і трагікомічна, вона анекдотична. І я думаю, що буде намагання від багатьох представників влади. Я зараз не беруся, до речі, говорити про це, що це магістральний централізований курс всієї влади загалом, але те, що у владі є певні сили і певні групи, які зацікавлені в тому, щоб імітувати діяльність замість того, щоб проводити реформи, це очевидно. І тут багато що залежить від нас, від громадянського суспільства, від вільної преси. До речі, однією з вимог цього кандидатства в кандидатство, ну, принаймні, ми знаємо, що крім судової реформи буде закон про медіа, це обов'язкова умова. Тому питання медіа, їх свободи, їх болі, їх недоторканності, воно теж постане. І оце питання висвітлювати, підштовхувати, розмухувати і не давати владі почувати себе вальяжно, от, навіть в таких складних умовах, як війна, це наша спільна задача. Ми вже чуємо від багатьох таких наближених до влади представників, які говорять про те, що, мовляв, і громадські активісти їм заважають, і журналісти їм заважають. Ну, це безумовно, це буде. Але, друзі, ну це процес. Давайте згадаємо, що наш шлях до асоціації, він взагалі пролягав через пряму відмову. Але Україна знаходиться в історичному моменті. І цей історичний момент неможливо змінити. Я думаю, все ж таки, що ми не будемо чекати 17 років, як Македонія, по одній простій причині. Тому що я вже назвала цю причину. Тому що Україна веде війну, і Україна в цій війні, через цю війну, вона теж зазнає певної внутрішньої трансформації, яка полягає в дорослішенні суспільства, в укріпленні громадянського суспільства і, безумовно, в загальному прагненні українського народу до вільного розвитку. Ще один аспект, на який я хочу звернути вашу увагу.
Оце навіть кандидатство в членство в ЄС. Це дуже важливий запобіжник щодо можливого повернення під московський вплив, тому що ми знаємо, що Москва, при тому, що вона створює свої сателіти, як військові союзи навколо трону Путіна, але тим не менш це теж має якесь таке економічне підґрунтя, таке економічне опанування. От ми давайте згадаємо цей таєжний союз, як так званий митний союз, до якого вони прагнули затягнути Україну. І в даному випадку, якщо Україна є членом певної конгломерації економіки країн світу одних, вона не може ніяк вже, попри там будь-які сили, бажання і прочі, да, і попри там якісь такі дії Кремля, вона вже не може повернутися обличчям до Путіна, до Китаю. Вона буде змушена проводити разом з Європою, разом з світом, спільно, в тому числі економічну і політичну певний шлях проходити. Тому це дуже важливо. Це в тому числі частина нашої побудови як держава. Взагалі я би розцінювала цей момент як момент державотворення. Недарма курс на ЄС записаний в нашій Конституції, як і курс на НАТО. Це не просто бажання бути членами успішного Союзу. Ні, це для нас питання побудови нашої держави і нашої суб'єктності. Тож український народ це усвідомлює. Ми бачимо, що на сьогоднішній момент підтримка вступу в ЄС і НАТО найбільша за весь цей період. І це не тільки питання нападу Путіна і переляку українського народу. Ні, просто ми дорослішуємо. Ми стаємо більш вимогливими. Тому я думаю, що якщо влада захоче погратися в імітацію реформ, в нас в будь-якому разі знайдеться, чим відповісти. Але я з вами погоджуюсь, треба бути пильними. Пані Ларисо, до речі, ви згадали курс, дійсно, не тільки в Європейський Союз, у нас записаний в Конституцію, але й курс на НАТО. На вашу думку, найближчим часом ми перейдемо від, от якби тут ми вже стали на цей шлях, дай Бог нам дадуть статус, ми розуміємо, куди рухатися, з цього шляху ми вже не зійдемо і будемо робити все, щоб влада пошвидше виконувала всі критерії і робила всі реформи. А от питання НАТО, ми досі граємося в якусь нейтральність, ми досі граємося в те, щоб створити якісь паралелі організації, хоча навіщо, вибачте, винаходити велосипед, якщо є парасолька і вона демонструє свою надійність. От зараз Росія погрожує Литві. Насправді всі сміються щодо того, що це закінчиться тим, як з Туреччиною. Ну, подавить якісь литовські товари і все, тому що Литва є країною Північно-Атлантичного альянсу. Коли Україна дозріє до того, щоб і вимагати, і говорити про те, що ми хочемо в Північно-Атлантичний альянс? Ну, тут не тільки наше бажання, але й острах країн НАТО. Ми бачимо, що цей союз в силу такої хибної аналізу ситуації, вони вважали, що немає ніякої загрози в Європі, загрози миру. Тому, в принципі, вони перетворилися більше на дипломатичний, ніж на військовий орган. Але зараз ситуація змінюється. В принципі, це не тільки наше бажання, але це і їх готовність. Але я би то все ж таки зауважила на тому, що ми маємо прагнути, ми маємо говорити про невідворотність цього курсу, ну що рано чи пізно ми там опинимося. І це теж питання і нашої безпеки, і питання побудови нашої державності, нашої незалежності. І тут я з вами погоджуюсь. Мене теж дуже засмучують всі ці розмови, мовляв, нас не беруть в НАТО, тому давайте підемо в нейтральність. Ну, по-перше, ми і зараз нейтральні. Країна. Ну, умовно, ми попри те, що ми не є нейтральною країною, тим не менш ми не є членами жодного військового альянсу. Тому в даному випадку можна говорити, що ми зараз і так в цьому такому незахищеному статусі. А по-друге, тут є певна маніпуляція. Стверджувати про те, що нас не беруть в НАТО, то ми відмовляємося. Це дуже дивно, тому що це теж процес, це довгі процеси. І, до речі, оцей кейс Євросоюзу має нам показати, що насправді все може дуже швидко змінитися. І коли це зміниться, невідомо при яких обставинах НАТО, наприклад, вирішить, що воно готове приймати Україну. Ну, і ми бачимо зараз, що ця військова допомога, яка надходить, вона вже, це не просто зброя, це фактично модернізація української армії по натівських стандартах. Наших військових, їх будуть навчати, їх вже навчають. І стандартам НАТО, і праці на
натиск і техніці. Тому ну і ще один момент, що в нас всі наші запаси радянської зброї, і взагалі всі запаси радянської зброї в Європі, вони просто будуть знищені під час от цього протистояння російсько-українського. Тому Україна вже на момент закінчення війни буде повноцінною країною, буде мати натівську армію. І питання прийняття України до лав НАТО, воно буде, в принципі, технічним. Але ж ми усвідомлюємо, що на сьогоднішній момент для такого військового альянсу, як НАТО, який розуміє прекрасно свою відповідальність, який намагається уникнути Третьої світової війни, який постійно лякає Путін, для них питання членства України на сьогоднішній момент, поки Росія в такому, ну я би сказала, божевільному стані, для них він є питанням, ну вони вважають, що це ескалація загрози. Тому ми можемо погоджуватися, ми можемо не погоджуватися, але тим не менш, треба розуміти, що ми все одно будемо членами НАТО. Ми будемо членами НАТО, тому що на момент закінчення війни ми будемо відповідати всім вимогам. Ми знову ж таки своєю кров'ю, своєю перемогою доведемо, що ми найпотужніша армія в Європі. По-друге, ми будемо членами НАТО, тому що зникнуть фактор Росії. Бо ми вже фактично на такому стратегічному рівні отримали поразку, і ми знищили міф про таку непереможну російську армію. Тепер цього вже нема. І абсолютно зрозуміло, що коли НАТО і ці країни відчують, що вони можуть відповісти на українське прагнення вступу до НАТО, вони дадуть нам позитивну відповідь. Не треба в цьому сумніватися, але тут важливо, щоб ми не схибили, щоб ми не почали говорити, ні, ми не збираємося туди вступати. Ні, ми збираємося. Не сьогодні, так завтра. Не завтра, так через рік. Ми все одно будемо там. Тобто оце таке прагнення, потужне прагнення українського народу до волі, до свободи і до побудови нарешті своєї власної міцної такої непорушної держави, оце є запорука нашого успіху. Це правда, стукайте і вам відкриють, але не тільки стукайте, а робіть щось для цього, а не постукали один раз, сказали, ну не відчинили двері, все, до побачення, насправді йдемо, будемо шукати, чи будемо створювати інші двері. Дякую, пані Ларисо. Лариса Волошина, журналістка, була з нами на зв'язку.